Перекинута шпаківня. Ліна Костенко. Плаче шпак уранці після зливи, де шумлять на греблі явори, що шпаківню вітер чорногривий перекинув денцем до гори. Борсаються бідні шпаченята, як його зарадити біді? Кліпають із пітьми оченята, випадемо, татку, що тоді? Ще якби їм день чи півтора дні, ще якби їм днів хоча б із п'ять, бо вони ще зовсім безпорадні, падаючи, ще не полетять. Як же хлопці хатку ви прибили, що її порушили вітри? Плаче шпак уранці після зливи, де шумлять на греблі явори.